Всем привет, девочки, мальчики, бабушки и дедушки. Сегодня хочу снять вам интересное видео, как убираем инфекцию и всякий вирус. Вот, показываю вам аппарат. Расскажу, с чего началось. Уже недельку сопли, кашель, порошки, які тільки є в аптеці. Ніфіга. І тут дивлюся в інтернеті, дяденька показує. А от самий хороший апарат, вот эта штучка, який убирає кашель в первую очередь, хорошо, і всяку інфекцію. Думаю, а що мені мішає? Дай-ка я таке зроблю. Сделала. Що значить зробила? Якщо хто може бачив, а хто не бачив, смотрите. Беремо 2-літрову бутилку, наливаємо сюди 250 грам водки. Бачите, на дно. Уставляємо шлангочку. Вот збоку шлангочка. Така, щоб була аж під верхом шлангочка. Шлангочка достає до самого дна. А потім, щоб не було дирочок, дедушка наш взяв ще й заліпив хорошо. Вот такий апарат ми зробили і думаємо, давай-ка і я попробую. Ви не повірите? За 2 дня, смотрите, я розговорюю, не сопу, не кашляю. І я позвала внука. Кажу, быстренько сюди до бабушки на апаратуру, будемо зараз робити процедуру. Так що прийшов внук, зараз ми його будемо лічити. А зараз будемо на внукові іспитувати теж, щоб у нього пройшли соплі, кашель. Смотри, що робимо. Смотри, беремо, значить, в бутилку, сюди, вирівняй, смотри, хорошо. Беремо, вдихаємо в себе. Показую, вдихаємо, щоб ось, бачите, і через нос, видихай через нос. Підніми голову, вот. Вдихнув, бачите, от, булькає, видихнув через нос. Вдихнув, видихнув через нос. І от таким способом, от, по 2 минутки, не треба довго, а по 2 минутки, 3 рази в день. Я делала 2 дня. Ви не повірите? Сопель, кашлі, і все пройшло. Я благодарна тому мужчині, хто виставив це відео. Думаю, а ну-ка дай я поділюсь, може хто не бачив. А ну ровно це саме. Вот, бачите, видно, да? Вот, він вдихає в себе, а потім видихає носом. Вдихаємо, видихаємо носом. Вот. От став бутилку, щоб видно було. Вот, а через шлангочку оту уходить весь воздух. Ну, от і все. І вже внук наш утік, а апаратура от осталася. Так що, будьте всі здорові. Якщо вам понравилось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і будьте здорові. Всього вам найкращого.